Не кожна школа нашого району має організацію самоврядування школярів. А в Обухівській загальноосвітній школі номер 3 в минулому році така організація виникла. Вона носить назву «Промінь». Саме так школярі вирішили назвати цю своєрідну державу. Чим займаються представники органу шкільного самоврядування та які зміни вже відбулися у стінах школи з того часу, як ця організація була створена, дізнавалися наші журналісти. Шкільна організація «Держава Промінь» була створена хоча й недавно, але у її лавах вже налічується чимало представників. Тут є і свій парламент, і рада лідерів. Про учасників цієї шкільної структури розповів її президент Роман Овсюк. В нашій організації, в принципі, багато членів, але в основному це, ну, як лідери наших управлінь 11-10 класи. Але підпорядковуються їм також і класи 7-8. Особливості кожної організації полягають у її діяльності. Старшокласники третьої школи намагаються власними силами зробити шкільне життя кращим. Наша організація займається таким поліпшенням шкільного чи навіть позашкільного життя. Тому що у нас в школі це було раніше було тільки як пішов на уроки, провчився і все додому. А зараз ми можемо після уроків якісь влаштувати свята, якісь, можливо, дискотеки тематичні. Позитивних результатів існування шкільної держави чекати довго не довелось. Члени організації взяли під свій патронат учнів молодших класів. Ось на днях недавно ми ходили по класах, перевіряли шкільну форму у дітей. Ще наш захист управління наше видало декілька наказів, наприклад, такі як про заборону тютюнопаління на території школи. І за цим наказом будуть зніматися з людей, ну, з дітей, які палять на території школи, будуть стягуватися штрафи. Це ще йде, ну, в розвитку, але ми плануємо придумати якісь фізичні навантаження для тих, ну, хто курить на території школи. Можливо, це будуть навіть не фізичні навантаження, можливо, це буде там, ну, виносити сміття, там, підмітати десь. Відповідальний за спортивну діяльність організації розповів про проведення змагань для дітей та про плани на майбутнє. Я директор спорту управління школи. Ну, мої повноваження такі. Я влаштовую різноманітні конкурси для дітлахів. Ну, як дітлахів, молодші та старші класи. В прошлому році, в 2008-му, було проведено змагання «Богатирські ігри» в школі. Приймали участь 8 та 9 класи. Зараз ми плануємо зробити змагання між 5 класами, тому що вони не були ніде задіяні на протязі 2 років. Ну, це змагання буде не таке, звісно, атлетичне, як для старших класів, але ж все-таки щось придумаємо. Незважаючи на систему штрафів, яку було введено керівництвом школи, представникам організації роботи теж вистачає. Вже існуючі заходи проти порушників продовжують удосконалюватися. Хай слухаються наказів. Перший наказ завжди попередження. Завжди. Другий наказ вже будемо приймати якісь міри, а якщо діти не будуть слухатись, то будемо дзвонити батькам і оповіщати їх. Більшість батьків за таке, тому що їм цікаво, курить їхня дитина чи ні, як вона навчається, що вона робить в школі. Вони ж не можуть прислідкувати за своєю дитиною. Представники «Променю» обмінюються досвідом зі своїми колегами у інших школах. Велика увага приділяється творчій роботі. Щомісяця виходить власна шкільна газета, яка розповідає про таланти школярів. Діти демонструють любов до вчителів за допомогою яскравих плакатів з фотографіями. На них зображені і вчителі, і їх учні. Такий сюрприз приготували учні викладачам на День вчителя. Крім того, представники шкільного самоврядування проводять багато різних конкурсів. Про це свідчать яскраві стін газети у коридорах школи. Шкільному самоврядуванню у нагоді стала б власна радіорубка, але поки що школярі про це тільки мріють. Варто зазначити, що третя школа має свій гімн, слова якого написала семикласниця Оля Цапро. В цьому гімні йдеться мова про те, що ми дуже любимо рідну школу, про те, що ми ніколи її не забудемо, і тому що про те, що це перша колиска нашого життя, це те, де ми дійсно починаємо спілкуватися з суспільством, де ми знаходимо справжніх друзів, це найважливіша пора нашого життя. Вірш юної поетеси на музику поклали дівчата з шкільного управління. Відтепер візитну картку своєї школи учні залюбки виконують на уроках музики та різноманітних шкільних заходах.
Існування подібних організацій шкільного самоврядування допоможе підвищити престиж школи та виховати відповідальність у шкільних держуправлінцях. Марина Кочкіна, Станіслав Тхоржевський, студія БАРТ.